Вас вітає інтернет-магазин Акрі. Зараз робимо відеоогляд нашої потужної витяжки Акрі Вінт з пластиковою решіткою. Корпус витяжки зроблений з пластику з металічним покриттям, що набагато міцніше, ніж звичайний пластик. Зміна фільтра у нас проводиться зверху, піднімається решітка, вона тримається на цупких магнітах, таким способом виймається фільтр зверху, кладеться назад і встановлюється решітка. В цій витяжці стоїть промисловий центробіжний вентилятор, який є дуже потужним. По характеристикам, продуктивність вентилятора складає 800 метрів кубічних за годину. Кількість обертів до 3000 обертів за хвилину і рівень шуму 63 дБ. Розміри. Ширина і довжина складає 23 см і висота 11 см. Видув повітря і виходить з лівої сторони від майстра. Але при бажанні можна зробити і на праву сторону. Це ми робимо для того, щоб коли майстри сидять один біля одного, щоб видув повітря не дув на другого майстра або на клієнта, а щоб вони видували повітря в різні сторони. Тому ми можемо зробити як і на ліву сторону видув, так і на праву. Але по стандарту ми робимо завжди видув повітря на ліву сторону. Блок управління виглядає таким чином. Він складається з роз'єму для живлення, кнопки включення та виключення самої витяжки, регулятора потужності та кнопочки фьюз. Фьюз – це запобіжник. Комплект входить сама витяжка, HEPA-фільтр, кабель живлення та інструкція до експлуатації з гарантією. Гарантія йде на витяжку 12 місяців. Зацікавила вас наша витяжка? Скоріше переходь на сайт acri.com.ua і замовляй.